Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», ефірі програма «Позиція». Про екологічну складову бурштинової історії говоритимемо в нашій студії з головою Всеукраїнської екологічної ліги Тетяною Тимочко. Мої вам вітання. Вітаю. Якщо говорити про загалом сонячний камінь або бурштин, то дійсно Україна володіє неоціненним скарбом. Ми маємо цей скарб, але, на жаль, видобування цього скарбу відбувається незаконно, а тому маємо великі проблеми з цим, зокрема і в екології. Насправді, видобування корисних копалин завжди супроводжується такими змінами природного середовища, тому що корисні копалини знаходяться на великих глибинах, ну або менших, але треба розкривати ці глибини, і родючий шар ґрунту, або лісовий масив, або трав'яний масив – все це знищується. І в будь-якому разі видобування корисних копалин супроводжується такими змінами природного середовища. Але якщо це відбувається в законний спосіб, з застосуванням відповідних технологій, із умовами обов'язкового відновлення цієї території після видобування корисних копалин, збитки для природного середовища є мінімізованими. І більше того, є багато прикладів в світі, коли такі території відновлюються до природного стану. В Україні, на жаль, ця практика не є усталеною, і більшість корисних копалин, які видобуваються, вони, навіть якщо це в законний спосіб, це відбувається в такій хижацькими методами. Зокрема, видобування відкритим способом руд на кар'єрах, видобування вугілля, ті ж самі копанки. Останні 10 років це був такий бум копанок на сході України. Ми знаємо, чим тепер завершилося там. От таке ставлення до природного середовища і такі стосунки людини з природою і людей з людьми. І зараз ми бачимо таку ж саму проблему з видобуванням бурштину. Тому що бурштин залягає на глибинах до 8 метрів і треба зняти цей родючий шар або знести лісові масиви. І коли дві компанії державні «Бурштин України» і «Український бурштин» займалися цим, то ми навіть знаємо приклади, коли «Бурштин України» робить рекультивацію. Ми були на цих ділянках, але, на жаль, після 10-річного вже зростання цих дерев на рекультивованій ділянці прийшли знову бурштинокопачі і зруйнували цю уже рекультивовану ділянку. Тобто, коли ми говоримо про видобування от в такий спосіб бурштину, це незворотні, от на сьогоднішній день, це незворотні зміни природного середовища, і це на 100-200 років ці ділянки будуть вилучені. Ви зараз сказали загалом про все, що стосується незаконного видобутку або закону, все, що стосується те, що у нас сьогодні є в надрах. І його видобуток супроводжується саме екологічними проблемами. Тобто, ви маєте на увазі, що, говорячи про бурштин, сьогодні про це актуально говорити, треба загалом уніфікувати правила. Безперечно, безперечно. Тому що коли на Полтавщині починають бурити свердловини для видобування нафти, то знімається родючий шар, а це не просто родючі землі, це чорноземи, полтавські чорноземи, славнозвісні. І є еталоном чорноземів, розумієте? І коли заради одної свердловини руйнується величезна територія, до 10 гектарів, тобто вилучається з обігу назавжди. І треба порахувати, скільки збитків економічних і соціальних буде це нести в порівнянні з цією нафтою, яку з одної свердловини видобуває приватна компанія. От це треба порівнювати і зважувати. Оцінки збитків для природного середовища від видобування корисних копалин в Україні не існує. Не існує усталеної, узаконеної технології рекультивації території, яка постраждала від видобування корисних копалин. І головне, немає відповідальності того, хто це робить в законний чи незаконний спосіб за знищення природних екосистем. Можливо, до якогось моменту це робилось не такими масштабами, то, напевно, цьому менше приділялось уваги, чи просто не було зацікавлених людей, які масштаби завжди були присутні, принаймні останні 20 років. Якщо ми візьмемо, наприклад, той же самий бурштин, то це була Рівненська область. Просто на це закривали очі. Зараз ця лихоманка перейшла на Житомирщину і на Волинь. І тільки в Житомирській області, яка до цього потерпала від інших проблем, наприклад,
видобування титану фірмою Фірташа, яка просто знищила, вже знищила сотні, тисячі гектарів родючих земель. І головне, частина людей втратила доступ до якісної води. Тому що видобування відкритим способом утворення кар'єрів призводить до стягування всієї води в ці величезні ємності кар'єри, і люди в звичайних селах втрачають доступ не просто до питної якісної, а просто до води. Видобування граніту точно так же відкритим способом на Житомирщині вже давно є серйозною проблемою. І тепер зараз додається бурштин. Якраз про бурштин, якщо говорити, тим не менше, ви не вважаєте, що ці території є зоною екологічного лиха, але є зоною підвищеної ваги, я правильно розумію? Ні. На сьогоднішній день частина території Рівненської і, зокрема, Житомирської області, Олевський район Житомирської області, це вже територія, яку там, де от я була на минулому тижні, в Олевському районі ми бачили, це територія, яку відновити неможливо, в осяжній перспективі. Тобто за 100 років там не відновиться цей ліс, не відновляться річки, не відновляться болота, тому що ця територія повністю зруйнована. Тобто ми змінюємо ландшафт. Вже змінений він, і родючий шар вже знаходиться на глибині 8 метрів. Помпа взагалі замиває все, видобування помповим способом, заливає все піском, замиває все піском. Це утворена вже піщана пустеля, на якій нічого не буде рости. І деякі навіть лісівники говорять, ну нічого, це землі ж лісового фонду. Ми тут посадимо ліс. Уявіть собі, знищення відбувається незаконним браконьєрським способом, а тепер з державного бюджету ми маємо витрачати кошти, щоб відновлювати цю територію. Але дивіться, є невеликі такі підрахунки, приблизні підрахунки. Я так розумію, що достовірних ще ніхто не проводив, але за приблизними підрахунками лише один гектар от такої землі, зруйнованої копанням незаконним бурштину, може коштувати приблизно 300 тисяч гривень. Це ви лише одного гектара. Відновлення, рекультивація, відновлення. 300 тисяч гривень – лише один гектар. А мова йде про сотні, а то й тисячі гектарів. Мова йде про тисячі гектарів – це перше. Друге, ми ж говоримо не лише про відновлення лісу. Тому що, по-перше, лісники, знову ж таки, ми посадимо сосну. Так там же росте не тільки сосна. Там є природні дубові ліси, там є інші породи. І просто засадити сосною – це все одно, що викласти сміття. Ну, в сенсі природних елементів. Але ще головне, коли відбувається таке видобування бурштину незаконне, це копанки і гідронами, і цей намив помповий, то руйнується абсолютно весь ґрунтовий профіль. Там же є і інші корисні копалини, крім бурштину. Там є торф, і це також величезні багатющі поклади, які також можна видобувати. І це також буде робити внесок і в створення нових робочих місць, і в розвиток економіки, і в енергоефективність цієї території. Тут є інші, той же титан і інші корисні копалини. Але коли відбувається видобування торфу, вірніше, бурштину таким способом, доступ до цих інших корисних копалин втрачається назавжди. Поклади цих корисних копалин руйнуються. І тоді вже, коли закінчиться бурштин, інших корисних копалин на цій території не можна буде видобувати. А жити взагалі на цих територіях можна буде? І головне, живі істоти зможуть залишитися? Тому що для цих людей, які живуть на Поліссі, тисячі-тисячі років головним джерелом існування був ліс. Це деревина, це ягоди, це гриби, і це трав'яні угіддя, де вони випасали худобу. І там, в тому числі, це були сільськогосподарські землі, які використовуються для вирощування сільськогосподарської продукції. Так, це не промисловий регіон. Тут немає розвинутої промисловості, але цей регіон здавна жив саме таким... Ну, мав свою відповідний профіль і профілювання, і мав свою спеціалізацію. Так. Тепер, коли, умовно кажучи, от в Олевському районі живе 45 тисяч людей, 5 тисяч людей, хай 10 тисяч людей займаються зараз, пов'язані з видобуванням бурштину, незаконним видобуванням бурштину. А іншим людям що робити? Що робити старшим людям, пенсіонерам, які не можуть взяти лопату і піти копати? Тобто виходить, що заради збагачення навіть цих 5 тисяч людей страждає цілий регіон і не на рік, не на 10, а на 100 років.
І діти ж цих копачів не будуть мати ніякої перспективи. Тому що ліс такий, який знесений, 40-50 років, щоб він такий вираз і давав той же самий продукт, яким зараз користуються жителі Полісся, треба не менше, ніж 50 років. Тому насправді ми говоримо про грандіозні екологічні збитки, які вже зараз дають грандіозні економічні і соціальні збитки. І втрата території, яка є сама по собі цінною, вона є і з точки зору природної цінної, але й з точки зору проживання людей. Масштаби такого лиха хтось взагалі аналізував? Якісь прогнозні оцінки зустрічалися? Я розумію, що сьогодні підходять окремо екологи, дивляться на цю проблему, окремо з економічної точки зору, окремо, напевно, десь з споживацької точки зору це все аналізується. А загалом комплексний підхід робився. Насправді... Що ми можемо отримати внаслідок от такого необдуманого використання підходу до розвитку цих територій або взагалі до того, що там відбувається? Екологи України давно вже розглядають не тільки екологічні наслідки, тому що головною парадигмою 21 століття є збалансований розвиток. Це такий розвиток економіки, виробництва і споживання, який дає можливість зберігати природне середовище і користуватися ресурсами не тільки нинішньому поколінню, але і наступним поколінням. Це такий економічний розвиток, який дає можливість природному середовищу можливість до самовідновлення. Тому, коли ми говоримо про екологічні наслідки, ми зразу ж впираємося і в ці соціально-економічні наслідки. Вони між собою пов'язані. З одного боку, чого люди сюди пішли? Вони ж розуміють, я з багатьма тими видобувачами, людьми, які на копанках, я просто особисто з ними говорила. Не з тими бандитами, які оточили цілу територію і тоді вже нікого не пускають, а з тими, хто після них десь собі старається щось видобути. Я говорила з ними, ви усвідомлюєте, що ви нищите своє майбутнє, своїх дітей? Так, але нам зараз нічим жити. Тобто держава, насправді, мала би подбати про преференції для розвитку цього регіону, враховуючи його природні можливості. І якщо ви подивитеся стратегію Рівненської, Житомирської і Волинської областей, стратегію розвитку до 2020 року, ви не побачите там акценту на екологічну складову. Ви не побачите там забезпечення робочими місцями людей за рахунок унікальної природи, себто туризм. Тому що люди, які тут живуть, вони нічим не відрізняють. В лісах від Карпатського регіону, де люди заробляють туризмом. Ну дивіться, лише про бурштин. Останній рік, говорять, чи не найбільше. З різних боків вже підходили різні заяви на різному рівні. Ми чули щодо того, що розберуться і владнають цю систему. Щось змінилося? В минулому році, 2 липня, президент на великій нараді у Львові так твердо заявив, що за тиждень дав доручення Міністерству внутрішніх справ за тиждень припинити це безладдя і це таке хижацьке видобування бурштину. Вже пройшов рік майже, нічого не змінилося. Депутати внесли законопроєкт на розгляд. Причому це був не один законопроєкт. І навіть коли я говорила з тими людьми, які сиділи в цих копанках, вони говорять, ми хочемо платити податки, ми хочемо працювати, виділіть нам цю ділянку, ми тут будемо працювати, заплатимо податки, з цих податків потім ця територія буде відновлена, ми підемо далі. Ну, насправді так працюють, наприклад, в Прибалтиці. Там також видобувають бурштин, але там ніхто не дає тисячі гектар дозвіл на видобування. Це тільки Міністерство екології і природних ресурсів. Наші заступниці і виконуючі обов'язків роздають землі направо і наліво. 25 тисяч, 50 тисяч, 75 тисяч дозвіл на видобування бурштину. Дайте 75 тисяч гектарів. Дайте 5 гектарів, хай люди попрацюють, відновлять цю територію або заплатять гроші за її відновлення. Лише після цього давати. І так можна поступово відновлювати і давати людям працю. Це лише побажання. Адже нема зобов'язуючих механізмів. Навіть якщо подивитися, яка відповідальність визначена за от таке незаконне використання, то вона практично... Її немає взагалі за це відповідальності. Адміністративна. Її немає в такому сенсі, що люди працюють на землях, лісового фонду. І от я коли запитала копачів, там страшне, там лежать дерева повалені, величезні дерева. Я кажу, ну ви ж
Хоча б забрали цю деревину, чого ж вона в багні лежить? Ви б забрали, хоча б опалювали свої будинки. А вони кажуть, ні, не можна. За це зразу пов'яжуть. Я кажу, хто? Лісники. Тобто лісники за дерево покарають, а за землі лісового фонду лісники не карають. От ви тут кажете, є нестиковка в законодавстві. Ви кажете, нехай прийдуть, нехай роблять і нехай сплачують податки. Тобто такі механізми лише проговорюються, вони ніде не прописані. Зараз є спроба в законі, який є у Верховній Раді, на розгляді. Але подивіться, вже пройшло 8 місяців цього законопроекту. Його не приймають, його не виносять в сесійну залу для голосування. Ну, обіцяю, що... Тому що це вигідно, тому що в Верховній Раді сидять люди, які мають відношення до цього бізнесу нелегального. І їм вигідно, щоб цей закон не приймався сьогодні, не приймався завтра, ще рік не приймався. Дивіться, є на сьогодні певний механізм. Спочатку потрібно отримати дозвіл центральних органів влади, а тоді цей дозвіл, щоб піти видобувати цей бурштин, потрібно ще підкріпити і на рівні місцевої ради. Так, обласна рада, до речі, останній тобто випадок. Тобто практично цей механізм ніби міг би спрацювати. От він спрацював останніми тижнями, коли пані Коломієць в міністерстві заступниця видала черговий, дала дозвіл, то Рівненська обласна рада не проголосувала. І не дала цей дозвіл, не підтвердила цей дозвіл. І це означає, що вони не матимуть можливості? Це чи означає, вони якимись обхідними шляхами? Це означає, шляхами? Що вони ще раз підуть на дозвіл міністерства, ще раз будуть заходити на це рішення, можливо, когось з депутатів перекуплять в обласній раді, якось натиснуть. Це процес на витискання цих дозволів. І якби Міністерство екології і природних ресурсів сказало «ні», до прийняття закону ми не даємо жодного дозволу. То тоді би точно ми знали, що всі до єдиного, хто працює там, це є злочинці, вони порушують закон. І тоді з порушниками закону інша справа. Як це має виглядати? Це офіційно потрібно запровадити мораторій, призупинити будь-яке видобування, ну, встановивши такий статус-кво, обнуливши ситуацію. На сьогоднішній день це можливо взагалі? Це можливо, це абсолютно можливо. І міністерство має припинити видачу цих дозволів нікому невідомим фірмам, які створені в минулому році, які не мали жодного досвіду видобування корисних копалин ніде, а тим більше досвіду рекультивації. Ті, що вже працюють, нехай працюють, чи ні. І їм заборонити на певний період насправді, займатися цим? Треба, ви знаєте, це просто зараз фізично неможливо. Те, що ввели Нацгвардію, це правильно. Але, ви знаєте, до смішного дійшло. Я поїхала на цілий день в Олевський район і виявилося, що Нацгвардія, яку ввели, вона працює лише робочий день. Вночі Нацгвардія, військові Нацгвардії відпочивають. Домовилися. Вони не працюють в дві зміни там. Чи, ну, як на війні. От мій чоловік був на війні. Вони чергують цілодобово. Ті пішли відпочивати, ті чергують, бо вони охороняють військовий об'єкт. Свій об'єкт, де вони знаходяться. Чого Національна гвардія вночі відпочиває? І головний зараз видобуток відбувається вночі. Ваш алгоритм розв'язання цієї ситуації до ухвалення правових норм відповідних? Все має взагалі початися від правової норми. Необхідно прийняти закон про видобування бурштину. Це потрібно вихідна ще, точка. Щоб цей закон працював. Насправді, в цьому законі є, законопроекті є дуже багато недоліків. Але його треба завести. Але там є речі, які базові речі. Що це легалізація відбувається цієї діяльності. В який спосіб, що людина має заплатити гроші за дозвіл, за ліцензію. Вона має певну ділянку взяти, там, тільки там працювати, а не по всій території ходити. Вона має цю ділянку відпрацювати, вона має її здати, тобто повернути в лісовий фонд. Бо сьогодні навіть бурштин України, який провів рекультивацію на тій території, де він працював, він досі не може 6 років повернути в лісовий фонд. Коли але було рішення. Але повернути мертвою? Ні, вони його рекультивували, але немає позицій в законодавстві. Ну, ви кажете, повернення цієї землі, ну, юридично повернення в юрисдикцію знову лісгоспу. Там є купа недопрацювань, але має бути закон. Якщо буде закон, до нього підуть підзаконні акти, наприклад, про порядок видачі земель, про порядок ліцензування, про порядок рекультивації, про вимоги до тих, хто видобуває корисні копалини. Там цілий комплекс документів, які має супроводжувати, і тоді ці
законодавчі нормативні рамки зразу обмежують цю діяльність. Але я просто переконана, головна проблема зараз не в законодавстві, тому що не працюють органи охорони правопорядку. Міліція, прокуратура, Служба безпеки України або бере в цьому участь, або закриває на цьому очі. Все. Там немає влади. Там немає влади, яка охороняє закон. І тоді кримінальний елемент, як отой Путін ставив жінок перед бандитами, так кримінальний елемент цих селян ставить перед собою. Ви йдіть там, працюйте, добувайте копійки, а ми заберемо основне. Так от, влада має от з цим кримінальним елементом, складовою кримінальною цього бізнесу розібратися. І тоді я вас запевняю, селяни не підуть з вилами на Національну гвардію, бо проти Національної гвардії там стоять люди з автоматами. Той, хто стріляє в нашого військового, має бути застрелений на місці на поразку. Крапка. Ніхто не може піднімати зброю на військових. І от тоді в Америці ти спробуй на поліцейського підняти зброю. В Європі ти спробуй на поліцейського підняти зброю. Це недопустимо. Ти порушуєш закон, ти маєш відповідати. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, була гостею нашої студії. Дякую вам за таку небайдужу і актуальну розмову. Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського. До побачення.